Вітаю вас! Ефір телекомпанії ATV продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Урочистості з нагоди Дня науки, який в Україні традиційно відзначається 3 травневої суботи, відбулися в Сумському національному аграрному університеті. Серед тих, хто одержав заслужені нагороди до професійного свята – 5 представників СумДПУ імені Макаренка. З міркувань безпеки урочистості відбулися в укритті одного з навчальних корпусів СНАУ, але це аж ніяк не вплинуло на святковий настрій учасників цієї події. Вітаючи науковців Сумщини з професійним святом, голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх зауважив, що як на сьогоднішній день, так і на найближчу перспективу, головна увага держави прикута до тих наукових розробок, які перш за все забезпечують обороноздатність країни. Утім, кращі представники науки освітянської роблять не менш вагомий внесок у загальнодержавну справу. Підтвердженням цих слів голови обласної військової адміністрації стало вручення одразу 5 представникам Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка відзнак галузевого і обласного рівня. Так, подяку Міністерства освіти і науки України одержали професор кафедри теорії та методики фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури, доктор педагогічних наук, заслужений тренер України з військово-спортивного багатоборства Петро Рибалко, завідувач університетської аспірантури і докторантури, кандидат педагогічних наук професор Ірина Чистякова і доцент кафедри інформатики фізико-математичного факультету, кандидат педагогічних наук Артем Юрченко. Подяки голови обласної державної адміністрації були удостоєні заступник директора з наукової роботи Навчально-наукового інституту педагогіки і психології, доцент кафедри психології, кандидат філософських наук Антон Вертель і доцент кафедри математики, фізики та методики їх навчання фізико-математичного факультету, новоспечений доктор педагогічних наук Інна Шишенко. Усім нагородженим найщиріші вітання. П'ятнадцятого травня відбулася стратегічна сесія «Інноваційні туристичні продукти. Проєктування регіонального успіху», організована зусиллями 2 університетських кафедр – загальної та регіональної географії і бізнес-економіки та адміністрування. Подібний захід у форматі мозкового штурму відбувся вперше, і мета стратегічної сесії з проєктування регіонального успіху інноваційних туристичних продуктів полягала в об'єднанні ключових стейкхолдерів та експертів у сфері туризму для розробки інноваційних туристичних продуктів, що сприятимуть розвитку регіону. Це створення нових ідей для туристичних продуктів, які поєднують унікальні місцеві особливості з інноваційними підходами. Вивчення можливостей для підвищення конкурентоспроможності регіону на туристичному ринку за рахунок впровадження нових продуктів та послуг. Пошук шляхів для збільшення доходів регіону за рахунок зростання туристичного потоку та розширення туристичних можливостей. Це створення мережі партнерств між місцевими підприємствами, науковими та освітніми установами, владою та іншими стейкхолдерами для спільної роботи над проєктуванням та впровадженням нових туристичних продуктів, розробка ефективних стратегій маркетингу та просування нових туристичних продуктів, що дозволить привернути увагу цільової аудиторії, встановлення пріоритетів та критеріїв для реалізації проєктів, що сприяють успіху регіону. Для обговорення переліченого комплексу проблем організатори залучили авторитетних науковців, представників органів державної влади, власників туристичних агенцій, керівників регіональних ландшафтних парків, громадських діячів тощо. Доповідачі поділилися думками з приводу просторово-регіональної кластеризації в туризмі, ролі громадських організацій в розбудові стійких інклюзивних громад, адаптивного туризму в сфері немедичної реабілітації, так званий «зелений курс» та відновлення мистецтвом. Обговорили післявоєнне майбутнє туризму на Сумщині, ознайомилися з діяльністю Академії сільського розвитку і Спілки сільського зеленого туризму України як неформальними освітніми інституціями. Заглибилися у проблему провадження культурно-просвітницької роботи серед дітей та молоді щодо навколишнього світу, флори та фауни, організації відпочинку, сприяння розвитку зеленого туризму в регіоні, збереження екології на базі дитячого контактного зоопарку «Бабусине подвір'я». Погодилися з тим, що ботанічний сад Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка – це унікальна туристична перлина не лише Сумщини, а й України.
Тож інноваційний туристичний млинець, яким науковців, стейкхолдерів та експертів, образно кажучи, пригощали на першій стратегічній сесії в Сумському педагогічному університеті, виявився аж ніяк не глибким, і організатори не без підстав розраховують на те, що цей захід стане традиційним. Такий захід в нашому університеті проведено вперше. Захід організовано зусиллями двох кафедр, і захід проводиться за підтримки Центру демократії та верховенства права. Метою даного заходу було знайти точки дотику між представниками бізнесу, туристичних індустрій, освітніх, наукових закладів, органів державної влади з метою координації подальших зусиль для відновлення сталого розвитку нашої області. А сподіваюся, що те, що ми сьогодні почули, обговорили, стане основою подальших успішних грантових проєктів. Зараз нами вже готується проєкт щодо створення науково-освітнього туристичного хабу на базі нашого університету, і сьогоднішня наша зустріч стане важливим кроком в визначенні його цілей, завдань та подальших наших кроків. Кафедра української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології 17-18 травня проводить сьому за ліком міжнародну науково-практичну конференцію здобувачів вищої освіти і молодих учених. Академічна культура дослідника в освітньому просторі, європейський та національний вимір. Вже традиційно проведення цього заходу, що став своєрідною візитівкою не лише профільної кафедри факультету іноземної та слов'янської філології, а й усього Сумського педагогічного університету, співпало з ним вишиванки, тому й не дивно, що вбрання багатьох його учасників відповідає національному дрес-коду. А от щодо академічної культури дослідника в освітньому просторі, то її вимірювали здебільшого за європейським стандартом. Аби всебічно обговорити найрізноманітніші аспекти стрижня цього заходу, організатори побудували роботу на кількох інтерактивних дискусійних платформах, кожна з яких відкривала певний ракурс погляду на академічну культуру дослідника. Серед доповідачів – представники як українських, так і європейських університетів. Філологи, соціологи, психологи, історики, економісти, юристи, журналісти, як досвідчені фахівці, так і науковці, що роблять перші кроки дослідницькою стежкою. Говорили про цінності академічної культури в контексті національної безпеки. Аналізували освітній процес в українських і європейських закладах вищої освіти з точки зору академічної культури та доброчесності. Замислювалися з приводу того, а чи одна вона на всіх ця академічна доброчесність у національному контексті чи у кожного своя? А чи можна вважати її основою якісної освіти і що про це свідчить зарубіжний досвід і українські реалії? І чи слід розцінювати академічну доброчесність як інвестицію в порядність, якість та успіх? Цікавими і вельми пізнавальними були доповіді про те, як викладачу стати професійним спікером, про трансформацію медіаграмотності в інформаційну гігієну, про комунікативні стратегії і тактики вчителя нової української школи в умовах інтерактивного цифрового освітнього середовища, про проблеми і перспективи штучного інтелекту та академічну доброчесність майбутніх журналістів, про інформаційну грамотність у підтримці взаємодії органів влади та громадськості. Звичайно, на злобу дня були доповіді про психопедагогічний підхід до навчання української мови та літератури під час і після війни, про осмислення теми «Дитина і війна» в сучасній зарубіжній літературі, про культуру цитування в контексті академічної доброчесності дослідника. На другий день роботи конференції 18 травня заплановане підсумкове пленарне засідання з виступами голови цього заходу, проректора з науково-педагогічної наукової роботи, доктора економічних наук професора Ольги Кудріної і секретаря професора кафедри української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології, доктора педагогічних наук професора Олени Семенох. А завершить роботу конференції «Академічна культура дослідника в освітньому просторі, європейський та національний вимір» прийняття її учасниками відповідної ухвали. На
На факультеті іноземної та слов'янської філології підбули підсумки другого за ліком конкурсу із творчого письма для старшокласників та першокурсників. Переглядай рефлексивно, мисли критично, пиши креативно. Якщо минулого року у першому подібному конкурсі творчого письма, проведеному кафедрою англійської філології та лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології СУМДПУ, яку очолює кандидат педагогічних наук, доцент Ганна Подосіннікова, участь взяло 33 учасники, то конкурс цьогорічний збільшив цю статистику до 44. Це студенти з 4 університетів і 7 закладів загальної середньої освіти, що представляють Харків, Умань, Тернопіль, Переяслав, Вінницю, Чернігів, Суми. А серед членів журі, крім представників цих закладів освіти, і сумчан, фахівці-лінгвісти з Києва і 4 американців, співробітників Центру міжкультурної освіти та розвитку при Державному департаменті Сполучених Штатів і Вашингтонського міжнародного центру освіти дитинства і Центру професійної освіти. Цього разу учасникам творчого конкурсу організатори запропонували аналогічне минулорічному, не менш складне завдання. У рамках заняття кіноклубу, підготовленого між університетською науково-дослідною лабораторією сучасних технологій навчання іноземних мов і культур СУМДПУ, переглянути драматичний фільм режисера Теда Мелфі «Приховані фігури» за одноіменною книгою Марго Лі Шеттерлі, прем'єра якого відбулася 23 лютого 2017 року. Заснований він на реальних подіях і розповідає про групу афроамериканок, яка проводить для НАСА низку математичних обчислень, необхідних для запуску перших пілотованих космічних місій Сполучених Штатів. Після перегляду стрічки треба було англійською написати вільний твір у формі есе обсягом до 300 слів, використовуючи описову мову, яскраві образи та унікальні перспективи, аби оживити свій твір. Конкурсанти мали нагоду висловити свої міркування щодо проблеми дискримінації, стереотипів, доступності освітніх і професійних можливостей. Лейтмотивом дискусії була думка про визначальну роль заслуг і особистих якостей людини, а не її походження чи статі. Перше, 2 других і 4 третіх місця. Таку конфігурацію оргкомітет творчого конкурсу «Переглядай рефлексивно, мисли критично, пиши креативно» на чолі з ректором СУМДПУ професором Юрієм Ляним обрав для заохочення найкреативніших. Більшість нагород їхні володарі побачили дистанційно, бо подорож до Сум з Вінниці, Чернігова, Переяслава і Тернополя небезпечна, а нова пошта за кілька днів матеріалізує відзнаки студентів і школярів. А от один з дипломів і приз за друге місце Юрій Олегович вручив особисто 9-класниці Сумської 25-ї школи Софії Ципці, побажавши не зупинятися на досягнутому і за 2 роки почати підвищувати рівень володіння англійською вже у статусі студентки Сумського державного педагогічного університету. Ще один диплом другого ступеня одержала студентка першого курсу Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Ольга Лучка. А перемогу у другому заліком конкурсі з творчого письма святкував першокурсник Переяславського університету імені Григорія Сковороди Ростислав Пронін. Гадаю, не помилюся, сказавши, що наступного року кількість учасників знову збільшиться, а організатори конкурсу з творчого письма запропонують їм не менш цікаве творче завдання. Ви знаєте, я маю дуже великий досвід написання есе. Доводилося справді писати на зовсім різні теми. І ті, які подобаються, і ті, які більш цікаві, ті, які менш цікаві. Але саме ось цей конкурс, саме ось ця тема, яка справді зачіпляє такі важливі аспекти нашого суспільства, як рівність людей, справді ось ця цінність знань і правильне ставлення до всіх верств населення, вона мене справді зачепила. Хотілося висловити свою думку і, можливо, таку підтримку людям, яким зараз важко, але вони хочуть проявити себе. І тому для мене це велика честь прийняти участь у цьому конкурсі. Дуже рада, що я змогла зайняти друге місце. And I hope that in next 2 years that I study in school, I'll take part in a lot of contents. And I hope I'll succeed. Зараз перекладу. Дуже сподіваюся, що в наступні 2 роки, яких я навчаюся в школі, я зможу взяти участь у багатьох таких конкурсах. І сподіваюся, що я справді доб'юся там успіху.
Нашу програму ми традиційно завершимо новинами про спортивні успіхи представників педагогічного університету і їхню участь у загальнодержавних акціях. На День вишиванки, який в Україні відзначається 3 травневого четверга, студенти, науково-педагогічні працівники і співробітники СумДПУ імені Макаренка доєдналися до національної руханки «Дякуємо ЗСУ», ініціатором проведення якої стала Українська федерація «Спорт заради життя». Серед тих, хто чверть години присвятив нескладним фізичним вправам під музичний супровід – студенти різних курсів, керівники університетських відділів, окремих кафедр, навчально-наукових інститутів і факультетів, доктори наук, професори, заслужені працівники освіти і заслужені тренери України, навіть проректор з науково-педагогічної, виховної та соціальної роботи Анна Заїкіна. Основна мета цього флешмобу – єднання українців та міжнародної спільноти по всьому світу в їхній підтримці Збройних сил України та незламного українського народу, підвищення рівня рухової активності. Упродовж 15 хвилин з 9 ранку відбувалася відеотрансляція на YouTube-каналі «Спорт заради розвитку», яка, власне, і була руховим орієнтиром для сотень тисяч тих, хто вірить в Збройні сили України і нашу спільну перемогу над ворогом. Двоє випускників педагогічного університету, вихованців заслуженого тренера України, теж, до речі, випускника СумДПУ імені Макаренка Євгена Літовцева, відзначилися в Словацькій Братиславі на чемпіонаті Європи з армреслінгу серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату. Микола Педоренко у ваговій категорії 65 кілограмів серед колясочників посів 2 місце у змаганнях лівою рукою, а у змаганнях правою трішечки не дотяг до бронзи, лишившись 4-м. А Сергій Семеренко святкував переможний дубль серед атлетів вагової категорії до 90 кілограмів, вигравши змагання обома руками. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!